Подивіться останні будь-які опитування. Найбільша проблема для людей – це вартість тарифів на комуналку, на ліки, на продукти харчування. 90% українських громадян економлять на всьому, вони не можуть ні за що заплатити. Сьогодні влада раптом за місяць до виборів розпочала кампанію боротьби з бідністю. 5 років до цього грабували мільярди, за місяць до виборів згадали про пенсіонерів, подачку дають, про багатодітних подачки копійчани дають, і про всіх інших дають подачки. Монетизація, так звана, субсидій. З 1 травня, хто забув, знову підвищення на 40% цін на газ. Сьогодні дають ці гроші наче за субсидії і доплати до пенсії, а завтра вдвічі більші платіжки прийдуть на комуналку. Тому що невже ви вірите, що влада щось дасть? Влада мародерів, яка виплачує мільйонні зарплати і премії голові «Нафтогазу» Коболєву, 1,5 мільярда гривень собі премії виписали, коли мільйони українців останні з кишень витягують, щоб заплатити за комуналку. І хтось вірить, що ця влада дасть? Вони займаються тільки одним – підкупом виборців, щоб потім після виборів все забрати. Тому ми знову наполягаємо, що парламент прийняв зареєстрований нами проект постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ, встановити мораторій на підвищення вартості житлово-комунальних послуг. Увесь газ вітчизняного видобутку повинен іти на потреби житлово-комунального господарства для того, щоб здешевити його вартість. Ми вітаємо рішення уряду, який не продовжив на нашу вимогу контракт із головою «Нафтогазу» Коболєвим. Але цього недостатньо. Треба вернути 1,5 мільярда гривень премії, які керівництво «Нафтогазу» виплатило собі і вивело в офшори. Ми вимагаємо порушити кримінальну справу за розкрадання коштів українців і виведення їх в офшори. Унормувати питання оплати праці державних чиновників і керівників державних компаній. Не може бути такого, мільйонам людей копійчані пенсії, зарплати, а керівництву «Нафтогазу» мільйонні зарплати і мільярдні премії. Наведення порядку з цінами на газ, на комуналку, на ліки. Менше грабити людей, більше піднімати зарплати і піднімати пенсії. Оце правильна політика, яка дає майбутнє. Шановні колеги,